Радіо на дотик. На дотик. Так скажу, що я відчуваю, що це є випробування. Війна взагалі це є випробування. І випробування нашого суспільства, випробування нас на віру, на українськість. Угу. І ну, нам треба його пройти. Ну, 100%. У нас нема варіантів. Просто хто не пройшов, той, ну, той все, ти впав. А навіть якщо і впав, по-християнськи це означає піднятися, обтруситися і йти далі. Я, звичайно, як всі українці, я перший день, коли чую ці новини, ну тяжко це чути, звичайно, це тяжко чути. Але я скажу, що я, можливо, відчував те, що відчував 24 лютого ввечері, угу, коли я вночі проводжав Мелітопольську тероборону. Їх там було 150 хлопців, угу, а на Мелітополь йшли Лізли, да, тисячі танків. І навіть вже був перший бій, і я бачив очі цих хлопців після першого бою. Перше, це як з Криму заїжджати в Мелітополь. Uh-huh. І я пам'ятаю, ми там всі плакали, усвідомлювали, що ну, щось відбулося таке, що назад не можу вже вернути, воно вже ну, воно є і все. І я пам'ятаю, коли я їхав додому з того місця, де їх проводив, то в мене було таке відчуття. Тепер наше місто охороняє тільки Господь Бог. Uh-huh. Я не знав, як воно буде. Зранку прокинувся, виглядав, чи не їздять там ще окупаційні машини. Так уявляв, як фільми, uh-huh, радянські фільми про Другу світову війну, та, там, як uh-huh їздять ці всі машини німецькі. Так само я думав про те, що буде вже наступного дня. Я навіть не уявляв, як буде, що буде. Але ми молилися. Угу. А були сили молитися? Чи а ще просто більше? Що було, ага, робити? Ага. Ну, тобто, не було. Ну, не було такого, що взагалі розпач, і ти не знаєш, які слова дібрати. І оце якась така обіда дитяча. Чому зі мною? Чому з нами? Знаєте, ну, ці... Так, звичайно, я пам'ятаю, там ці перші тижні окупації, я в нас в Мелітополі в церкві вночі на підлозі молюся, кулаками б'ю підлогу, ридаю і кричу. Ну, так, покричав, легше стало. Але ну, що я для себе зрозумів, що мені дав Бог відчути, що Він любить Україну, любить мене. Любить Мелітополь, любить моїх парафіян і любить Україну більше, ніж я. Uh-huh. Я Богу можу командувати, я можу йому давати вказівки, але є якісь обставини, на які я вплинути не можу. І тому я йому довіряю. От конкретно в цій ситуації, ну я маленька людина, ну що я можу змінити там? Але я, допустимо, я побачив список команди, ну, uh-huh, теперішньої генштабу, і деяких людей з них я, слава Богу, знаю особисто. І я навіть коли прочитав ці імена, uh-huh, я зрадів. Uh-huh. Це достойні, гідні люди, які люблять Україну цілковито. Ну, і вони ж довели свою. Так. Ну, якщо ми говоримо про Сухаревського, як правильно назвали, що це та людина, яка в квітні 14-го, власне, і розпочала опір. Він був перший, хто сказав стріляти, бо так, до того не стріляла. Він перший, який дав цей наказ, і це був успішний бій. І, ну, направду, це людина з колосальним досвідом, вже безпосередньо воєнним, не просто військовим, а воєнним, ведення війни і перемог. Тому тут... Я теж думаю, що тут важливо зараз не дозволяти ніякій інформації, жодній інформації, якою б вона перевіреною і правдивою не була, не дозволяти їй розхитувати себе. Отут це дуже-дуже важливо. І триматися тих, хто може це, ну, хто допомагає це робити. От ви гарно сказали, що якщо навіть впали, по-християнськи встати, обтруситися і піти. По-християнськи ще допомогти піднятися, якщо є така можливість комусь допомогти піднятися і йти далі, і тут все це продовжувати. Ви згадали початок, той лютий, який не закінчився, лютий 22-го. 10 місяців ви провели в окупації, так? Ну, до листопада, ну, до десь там до 1 грудня. До 1 грудня, так. Да.
Ну і потім, власне, не ви виїжджали, а вас депортували, так? Ну. Ну так, вивезли. Так це називалося, да. Депортували, вивезли, да, викинули. Але, ну, на щастя, дозволили бути тут і на підконтрольній Україні території. Ті 10 місяців, ну 9 місяців, повні 9 місяців. Теж цікаво, да, 9 місяців. Ось, що з них зараз ви згадуєте? Ви їх чітко пам'ятаєте? Наскільки вони врізались в пам'ять? Чи це як один... якийсь день, якийсь страшний сон. От що ви про той період? Чи зараз ви його відклали, щоб не розхитуватися ним, а жити зараз тут і тепер? Якщо сказати, що сьогодні я згадую, чим я, ну, чим я живу, угу, роздумуючи над тим, що було, можливо, це захисти якісь мого захисні, організму, якісь реакції. Я забуваю якийсь такий негатив. Угу. Але я починаю згадувати моменти, які давали мені сили, я згадую, чим, що я отримав. І може це зараз буде сказано так трохи дивно, але я, що я доброго навчився, і що, mm-hmm, який я добрий скарб, я не помилюсь, скарб, який я скарб звідти виніс. Тому що там я по-справжньому навчився цінувати людей. Я по-справжньому навчився цінувати дружбу. Угу. 9 місяців окупації навчили мене приймати складні рішення, які могли загрожувати конкретно моєму життю. І в тих моментах я пересвідчився, що Господь Бог зі мною, і Він є великий союзник. І за ті 9 місяців я повірив в те, що Він мене любить. Угу. Чи я би проміняв би ті 9 місяців? Uh-huh. 9 місяців, так? Ну, так. Треба 9 місяців, щоб народилася людина. Ні, я би не проміняв би 100%. Війна – це жахливо. Так. Це ясно. Але я хочу сказати, що Господь Бог все може обернути на добро. Послання до римлян – це те, що мене дуже тримало. Послання до римлян, особливо 8 глава. І це там 28 стишок говориться так. Тим, які люблять Бога, покликані Його благодаттю, все співдіє на добро. Все співдіє на добро. І я пам'ятаю, коли мене вивозили, я сиджу в машині з окупантами, і, ну так, вони говорять одне, роблять інше, до кінця не знаю, що буде. Але я сиджу, і в мене думка, навіть ця ситуація співдіє мені на добро. Навіть ця ситуація співдіє мені на добро. Так, мені там потім погрожували розстрілами, і було дуже багато адреналіну і невизначеності. Але я знав, що це все мені співдіє на добро. Ну, навіть якби я вже би перейшов в інший світ, але все, ну, я не можу це висловити, але угу, це скарб, який я там отримав. Я ще хотів сказати, що як випробування теперішнє, угу, ну, цей час, момент такі зміни, так, угу, різкої, угу. Так і тоді, в цьому випробуванні є присутня завжди спокуса. Це те, що якраз отець Роман Лаба в одному зі своїх відео говорив, ага, про біса полуденного. Спокуса сказати, все пропало. Угу. От тепер вже все пропало. Тепер торба, кришка і капець. Угу. Все. І так мій наставник, отець Петро Криніцький, він каже, ну що, якщо так все пропало, тоді беремо лопати. Копаємо могили і лягаємо і чекаємо. Ну, щодо окупації, я часто чув такі думки, нам головне вижити. Угу. От нам треба причаїтися, заховатися і вижити. Ну, я розумію, що Бог дає кожному свої харизми, свої дари. І я, і отець Петро, і отець Леонід, які нас там троє були в Мелітополі, ну, ми не хотіли виживати. Просто виживати. Ми не хотіли. Не так, хотіли. Щоб не помітили. Угу. Ми навіть табори проводили дитячі влітку, я день через день дітей на море возив. Я знав, як оминати блокпости різними дорогами, польовими. Ну, тобто, всякі способи, але би тільки не виживати. Ми хотіли жити. І що від нас? Прокидався я. Наступний скарб. Я навчився цінувати день, який сьогодні є. Наступає, так. Бо я не знаю, може завтра мені мішок на голову одягнуть, і мене вже завезуть десь і... Ну, як було з цим Петром, але, так, на щастя, теж відпустили, теж чудо. Так. З мішком на голові, і здавалося вже все, так, і він вижив. Так, тому
І от протягом сьогоднішнього дня, що я можу зробити? І так само, я кожного ранку прокидався: Господи, цей день є твій. Я священник, що я можу робити? От спокуса полягала в чому? Щоб я перестав робити те, що я можу. А мистецтво, можливо, жити полягало в тому, щоб побачити, що я можу зробити. А навіть як я щось не можу зробити або не бачу, Господи, покажи. Ну, то, знаєте, дуже багато різних з них, можна згадати і смішні, і кумедні, і якісь такі небезпечні ситуації, де можна було би просто на щось закрити очі, пройти мимо, і, ну, я маю на увазі, якщо окупація, так, і все. А можна було увійти в це, прожити пригоди, прожити надзвичайний адреналін, а з іншої сторони переконатися, Бог живий, Він любить, і з Ним все співдіє на добро. От це точно. Якби я почав розказувати якісь такі історії, ну, надзвичайні, це було би цікаво, але, ну, точно нам би не вистачило сьогоднішнього дня. Правда. Стільки їх було. Дуже багато. Тому мало не кожного дня якісь такі чудо. Моменти. Так, так. Через пригоди, через там, де здавалося, ну, вже все. Та, там, чи мене... Я кілька разів думав, що мене розстріляють. Перший день, перші пару днів окупації, я пригадав, що там є одна сім'я, якою ми опікувалися, багатодітна сім'я в селі, мати-одиначка, і вона працювала на такій роботі, де отримувала зарплату кожен день. Відповідно, вона йшла до магазину, купувала продукти, і грошей вже не було. Але коли почалася війна, велика війна, дякую. Коли почалася окупація в нас в Мелітополі, то це село поруч знаходиться. Ця жінка не могла тиждень на роботу ходити. І я розумію, що в нас бої, там все стріляє, літає, бо в Мелітополі були бої, то не можу сказати, що не було, без бою, був бій. І люди, і хлопці наші загинули там. Так. І я розумію, що ці люди не мають що їсти. І приймаю рішення, беру буса, складаю, що можемо, з комори. Слава Богу, це в чудесний спосіб. Я до кінця не вірив, що буде війна. Але велика все одно, війна. Але все одно комору збирали. Але на кінець місяця, в останні там, тиждень місяця завжди збирали, закупи були. Ну і якраз вони відбулися. І я туди повіз до них. По дорозі вже виставили перші, були блокпости. Я не знаю, що це були за національності, який був рід військ, тому що там були і так мені виглядало, і якісь і буряти, і кавказці, ну щось там таке було намішане. Щось там таке було дуже намішане. І от вони мене зупиняють, просять, щоб я вийшов з машини, і, мабуть, вони хотіли, я вже так точно не пам'ятаю, щоб я їм багажник відкрив, бо я бусом їздив. А переді мною чоловік, простий такий... Чоловік такий вусатий, з таким животом, на ланосі, їхав переді мною. Його вже пропустили, але коли він побачив, що мене вивели з машини, він зупиняється, вискакує з машини, біжить на блокпост, стає між мною і тим окупантом і каже: «Вбивайте мене! Його не чіпайте, вбивайте мене!» Я стою, я в шоці, я розумію, що ця людина зараз в цей момент, вона реально жертвує своїм життям, ну, заради мене. Ви його перший раз бачите? Так, і він мене так само, але він приймає рішення, от вбивайте мене, його не чіпайте. Я кажу, та мене ніхто не вбиває. А ви священичому? Так, так, я був. Я кажу, мене не хвилюйтеся, все нормально, їдьте, просто перевірка. Їдьте, не хвилюйтеся. Ні. Ну, тобто навіть отакий от момент, де Бог показує, я дуже поруч, не хвилююся. Я з тобою, але ще і це було поле для такий простір для того, щоб людина могла проявити свої і найкращі якості. Так, багато було і зрад, і багато було колабораціонізму. Ну, багато всіх цих співпраць, але я бачив прекрасну сторону. І це круто. Що на сьогодні, що ви можете сказати, і яка сьогодні ситуація? Бо зараз виїхати, ну, практично, ну, це тільки через Росію, ще 5 країн там, як мінімум, проїжджати. Звичайно, що зараз люди там в надзвичайно тяжкому стані, в першу чергу психологічному, тому що, ну так, люди в основному там не бідують, більшість має вже російські паспорти, переважна більшість, і це для виживання. Це виживання, так. Там швидка не приїде, питаються по телефону, чи є російський паспорт. Але морально,
Ну, люди знищені. Ну, це 100%. Дуже багато зараз помирає стареньких людей, тому що вони тужать за своїми дітьми, за онуками, які виїхали. І перед ними перед їхніми очима така темрява, немає ніякої перспективи. І ці люди, можливо, вони так психологічно себе настільки заганяють, що вони не бачать і сенсу далі життя. І от я спілкуюся з людьми, які там є в окупації, і мені кажуть, по селах просто масово старенькі люди помирають. От просто масово. І це кожен день десь похорона. Кожен день, наприклад, в тому чи іншому. Чи в кожному селі кожен день похорон є. Це є правда. Так само ті люди, молоді там мало залишилося, хіба пішли на співпрацю. Але віком там, допустимо, такі 55, навіть 60 плюс, там є люди, які полишалися, і теж небагато. То, ну, звичайно, що є теж такі моменти добрі. Ці люди дуже сильно здружилися. І вони завжди стали, так? Так, вони завжди близько. Вони часто зустрічаються, вони часто спілкуються. І це такий важливий момент, і це момент стійкості. От як витримати? Це те, що ви кажете, допомогти своєму ближньому. Таке тримання. Я думаю, що це, коли дасть Бог, ми повернемося додому в Мелітополі, в Херсонську область, то звідки ля, там Донецька, Луганська, Крим. Ми це теж доцінимо, і це потім теж проявиться така надзвичайна згуртованість людей. Надзвичайно. От деякі люди, мені здається, що забули, що в них є старість, з якими я спілкуюся. Тому що вони настільки навчилися допомагати один одному і навіть дбати про цих стареньких, тому що в основному виїхали, середній вік в основному теж виїхав, залишилися ці старенькі люди, з яким треба продукти навіть піти купити, там щось прийти в хаті поприбирати, або є такі, в кого взагалі вже там інші тяжчі хвороби. І там люди, яким там 55+, то ці люди за старенькими, вони приймають рішення за ними доглядати, їм допомагати. І це не тільки там одна-дві бабці, це бігають, літають. І це теж, я просто слухаю про це, і це мене так трохи додає мені теж надії, і я розумію, що Господь Бог і там є, і діє сильно, і так само сьогодні. Хоч є надзвичайно складно. Надзвичайно складно. Недавно одна людина мені переслала повідомлення від батьків, де там написано, що на серці біль, на серці тяжко. Сьогодні, завтра мають приїхати, і нас примусово всіх зганяють, щоб ми розказували на камери для російського телебачення, як нам хорошо жити. Да. Перед виборами. Да. А ми не можемо сказати правду. І, от так. Чому там люди залишаються? Тому що, знову ж таки, в різні обставини, чи батьки старенькі, чи абсолютно різні обставини. Але хтось все одно виїжджає ще. Так, навіть зараз. Навіть зараз, і в цей момент одна наша парафіянка виїжджає. Ми так всі за неї молимося. Я читала інформацію, там вже приїхала жінка, показували 5 країн, їй довелося перетнути, вона на візочку, така слабка зараз, але їй вдалося. І це теж така величезна радість, що от людина здолала цей тяжкий шлях і вже на підконтрольній Україні території. І ще хочу вам оцю тему, знаєте, Ганна Бут з Мелітополя, викладачка, дуже цікава, ми з нею тримаємо зв'язок, вона є теж нашою такою репортеркою від Мелітополя. Їм довелося виїхати, вони в травні виїжджали, тому що вона розуміла, що вони виходили на протести з тих, хто першими виходив, і вони там першими йшли з прапорами, вона і донька, і так майже місяць. Потім вони з жовтою стрічкою співпрацювали і все це робили. Потім зрозуміли, вона каже, я зрозуміла, що я не витримаю ці всі побідобісі, яка вже наближалася 9 мая. Ось, і вони виїхали.
Їх прийняли дуже добре в вільній Україні, десь вони, здається, на Рівненщині, але зараз не буду уточнювати. Але ось вона таки завжди пише, як вона хоче в Мелітополі, як вона страждає через те, що вона не може ще повернутися, бо виїжджали ненадовго, виїжджали, щоб повернутися. Це був головний аргумент, що ми ось тут зараз і повертаємося, і ось не можемо. І їй дуже болить, що вона чує часто, що пана їхали. Навіть вона написала нечість, і каже, і це говорять люди, які йдуть до церкви в неділю. І вона просить помолитися за єдність зараз, тому що мені нечість. Ми приїхали. Ось ця тема тим, кому довелося виїхати, і це проукраїнські активні люди, які виїхали з Мелітополя, зараз розсіяні по всій Україні, а то і за межами, як з ними тримати зв'язок, чи їм, от як їх підтримувати на досі. Тобто ми говоримо, як в окупації тяжко, не просто і тим, хто виїхав. Надзвичайно непросто. Ну і ви один з тих, хто виїхав, так? Так. Ну, кого вивезли, да. Так. Дуже добре є, коли ці люди можуть знайти спільноти таких самих переселенців, земляків своїх. Слава Богу, що сьогодні за допомогою інтернету ми можемо спілкуватися, є онлайн-зустрічі, ми кожного дня онлайн молимося, і це є молитва тих, хто в окупації, тих, хто виїхав. І це така платформа, де ми можемо єднатися в молитві і спілкуватися. Це надзвичайний дар, який дає нам сьогоднішній день. І я думаю, що тільки так триматися. Як приймати, як вислухати все те, Десь в спину, десь в обличчя. Приймати. От приймати. Я думаю, що, знаєте, мене в окупації я познайомився з одною багатодітною сім'єю, надзвичайно віруючі люди, вони протестанти, їхні діти всі виїхали, семеро чи восьмеро дітей, я вже так не пригадую точно. І їхні батьки приблизно віком моїх батьків, ці люди, ця сім'я. І часто вони мене запрошували до себе в гості, і там на обід, наприклад, я міг прийти, і от вони кажуть, ой, ми такі раді, що ти прийшов. Наші діти виїхали, у нас багатодітна сім'я, глянь, яка хата велика. А так ми раді, що можемо тебе нагодувати. Ну, я цим користався. Ну, жартую, звичайно, але користався, так, і цим спілкуванням. І цей батько, тато, він говорить, що виховувати багато дітей – це прекрасно. Але треба навчитися приймати удар. От приймати удар. Ну, і в боксі, і в будь-якому іншому спорті. Треба вміти приймати і тримати. Удар може прийде. Ну, не може, точно прийде удар. Але от витримати удар. І тут залежить шукати моменти, які допоможуть мені бути стійким. Спільнота, де я можу виговоритися і сказати так само, так, але я можу виговоритися тільки тим людям, які проживають такий самий досвід, бо інакше ніхто не може. Це як мене тільки вивезли, депортували, і там починають мені говорити. Всякі такі безлузді речі, люди, які не були в окупації, слава Богу, що вони не були в окупації, але інколи вони мені задають такі питання, що я думаю, добре, я не буду відповідати, ви мене все рівно не зрозумієте. От дуже важливий цей момент спільноти. А так само, але наступний момент стійкості – це молитва. Просто прийняти, бо віра – це прийняття рішень. Я приймаю рішення вірити. Я вірю, Господи, що ти є. Я тобі так само виливаю своє серце. А яка є твоя відповідь на це? Чи дійсно я така? Чи дійсно я такий? Чи це є правда? А може це спокуса? Може, це диявол спеціально уклав в уста цій людині ці слова, щоб мене збити з життєвого шляху, щоб мене зараз зупинити, щоб я впав або впала. Господи, я твоя дитина. Господи, я твій друг, бо Ісус Христос навчає своїх учнів, ви мої друзі. Я твій друг, і я твій учень. Я йду за тобою, я йду далі. А точно апостоли чули від всякого різного. Після того, як Ісус Христос вознісся, після зіслання Святого Духа, точно всякого різного чули в свою адресу. Апостол Павло – це надзвичайний приклад. Іде в місто, проповідає, б'ють, каменують, виганяють, він іде в наступне місто і робить точно те саме. Проповідує, з ним роблять теж те саме, б'ють, каменують, але він іде далі, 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 далі і далі. І я думаю, що це в цьому є якраз
стосунки з Богом і один з одним. Ми один одному надзвичайно потрібні. Радіо на дотик.